Минулого року ми відкрили одну з найпотаємніших сторінок української історії. Ким була дружина Ярослава Мудрого, шведська принцеса Інгігерда. Наша команда відтворила її обличчя за формою черепа. Але це був лише початок повернення історії. Тоді ми дізналися про ще одну таємницю. Відоме зображення Ярослава Мудрого недостовірне. Його було створено за часів СРСР із ідеологічною метою – вкласти у наші голови іншу історію. Ми пообіцяли, що за будь-яких обставин відтворимо справжнє обличчя Великого князя. Але з'ясувалося, що його останки зникли із гробниці у центрі Києва. Цілий рік ми витратили на пошуки, перевірили десятки версій, шукали в Україні, Росії, Америці. Під час розслідування з'являлися нові і нові докази того, що реконструкція обличчя Ярослава хибна, і наші діти вчать історію, яка написана не нами. Проте пошуки не принесли результатів, і ми здалися. Коли я їхав на зустріч до цієї жінки, я й гадки не мав, що вона дасть нам поштовх поновити розслідування. Ярослав Мудрий заснував одну з найчисельніших династій в Європі. Його нащадки були правителями на землях, які сьогодні входять до складу 10 країн. Це історія величезної імперії. Вони вели війни, будували храми, засновували міста. Вони створили нашу державу. Вона називалась Русь, і сьогодні вона називається Україна. Але куди поділися їхні поховання? Кістки ці вийнято із саркофагу. І, очевидно, упаковані і вивезені. І ці люди зникають. Всі тіла, всі кості, всі гробниці. Полюють саме за цими черепами. Чому зникли їхні літописи і все те, що поєднувало їх із нашою землею? Це було зроблено навмисно. Є джерело – є історія. Нема джерела – немає історії. Як дізнатися правду про наше коріння, якщо не лишилося нічого? І ми маємо з вами працювати, щоб ця таємниця була розкрита. Ми шукатимемо останки нащадків Ярослава Мудрого. Чому хотіли закрити доступ? Напевно, для того, щоб щось скрити. Хтось постійно випереджатиме нас, щоб приховати докази. Цю організацію на даний момент очолює ніхто інший, як... Чи вдасться нам перемогти у цій битві? Стреляем друг друга, взорвем что-нибудь, покидаем бомбочки. Ким виявляться люди, чиї рештки стануть для нас останнім шансом, аби розкрити правду? Що покаже аналіз ДНК у лабораторії в Данії? Ці результати суперечать історичним даним, зібраних археологами, антропологами і істориками. Чому домовленості Папи Римського із сином Ярослава Мудрого було приховано? І чи вдасться нам розшифрувати їх у секретному архіві Ватикану? Григоріус, епіскопус, апостоликам бенедикціонем. Команда найкращих істориків, археологів, антропологів і криміналістів об'єднається знову, аби повернути нашу історію і відтворити обличчя засновника династії Ярослава Мудрого. Інтерес суспільства до нього дуже великий. Ми просто зможемо побачити цю людину, побачити його образ. Історія – це величезне панно, яке складається з маленьких мозаїчок. І коли ви складете їх разом, ви отримуєте таку цілісну картину. Все почалося з цієї зустрічі у київському кафе. До мене зателефонувала Світлана Грінченко і сказала, що вона донька археолога, який був заарештований 85 років тому. Вона принесла найціннішу реліквію родини – альбом зі знахідками свого батька, якого вона ніколи не бачила. Бо мені було 4 місяці, як мене батька забрали, бо я не хочу казати слова. Репресували. Це дуже тяжке слово. А в нашій родині залишився оця пам'ятка, його альбом, який теж чудом зберігся. Зберігся він тому, що коли робили обшук в 38-му році при арешті мого батька, забрали всі папіри, всі документи, все. А він зовсім випадково впав за диван. Це просто чудо.
Уявіть, як це. 8 десятиліть лише за чорно-білими фотографіями уявляти образ рідної людини. Як він сміявся, як говорив, яким був. Це його спадок. Я виросла на цьому альбомі, ви розумієте? Якби не цей альбом, то ніхто б ніколи не дізнався про знахідку археолога. Наприкінці 20-х років, під час будівництва Дніпрогесу, неподалік Запоріжжя, він знайшов 4 мечі 10 століття. І досі це вважається найбільшою знахідкою зброї епохи Київської Русі на території України. А де ці мечі зараз знаходяться? Я не знаю, що з ними сталося. Виходить, що подальша доля цих знахідок невідома. Невідомо. Світлана Грінченко розповіла цю історію, бо побачила в новинах сюжет про контрабандистів, яких затримали на кордоні Естонії та Росії. Вони намагалися вивезти стародавній меч, який походить із України. І що ви хочете з'ясувати? Я хотіла би побачити, чи цей меч вони знайшли, що був в альбомі з колекції мого батька, чи ні. Це справа нашої родини. Ну, ви розумієте мене, якщо я жила весь час і все своє життя з пам'яттю про свого батька, мені хочеться, щоб його ім'я залишилось в історії. Він мені написав заповіт. Что ей сказать сегодня в день рождения? Моей любимой, дорогой, моей незнанной дочери видения, моей малютке истины святой. Поймешь ли ты всю глубину страданий своей детской невинной душой, любовь Отца, души его терзания, и хоть на миг, но поживешь лишь мной. Расстались мы на время или навеки. Судьба еще нам скажет впереди. Одно молю, ты имя человека не потеряй на жизненном пути. И вот, несмотря на то, что мне было всего 4 месяца, когда забрали у меня моего отца, я любов к нему пронесла через всю свою жизнь. Я хотіла б його справу таким чином завершити. Світлані Грінченко за 80, але в неї не опускаються руки. Саме завдяки цій зустрічі ми зрозуміли, що не можна здаватися. Ми допоможемо їй повернути історію свого батька, а самі спробуємо повернути історію нашої країни та відтворити обличчя Ярослава Мудрого. Найперше, з чого потрібно починати – зустрітися з експертами, які знають все про зображення облич. Минулого року вони допомогли нам відтворити знищений портрет Івана Мазепи. Це експерт криміналістичної служби Міністерства внутрішніх справ Андрій Переїденко і фахівець із мистецтвознавчої експертизи Юрій Шатайло. У нас величезна проблема з черепом Ярослава Мудрого. Його немає, і тепер для нас велика проблема, як відтворити його зовнішність. І плану Б теж нема. Ми можемо спробувати відтворити обличчя, враховуючи його нащадків, порівнявши їх. Як вона працює, зараз ми вам покажемо. На родині англійської династії. Родичі, нащадки, всі вони мають спільні якісь риси зовнішності. Очі тата, ніс мамин і тому подібне. І саме по цій методиці, цим шляхом ми можемо спробувати відтворити обличчя Ярослава. Ну от зараз подивіться, у нас є дід, у нас є батько, у нас є 2 сини. У всіх цих людей можна прослідкувати дуже схожі носи. Контур спинки носа, а також крил носа та кінчика. Що в них тільки ніс схожий? Ні, є інші спільні риси, які повторюються. Ті самі контур губ, також контур підборіддя. Як ви можете помітити, у всіх він однаковий. В принципі, все зрозуміло, але насправді, коли ви говорите, що можна взяти риси з родичів і створити іншу людину, це звучить як фантастика, якщо чесно. Ні, це давно відомий метод, і ще з часів початку криміналістики, з часів, коли працював Бертільйон і заміряв повністю всі частини обличчя. І ми досі цим методом можемо користуватися. Головна проблема – знайти правдиві зображення нащадків Ярослава Мудрого. Криміналісти пропонують неймовірне – розшукати останки дітей, онуків чи інших найближчих родичів Великого князя, відтворити їхні обличчя за формою черепа, виділити спільні риси і реконструювати зовнішність Ярослава. Отже, нам потрібно шукати
поховання. Ми розділяємося. Я йду в національний заповідник Софія Київська, щоб розшукати матеріали про відтворення обличчя Ярослава Мудрого. Руслан прямує до архіву Інституту археології, аби підняти всі матеріали щодо розкопків на території України, під час яких було знайдено князівські поховання. Минулого століття саркофаг Ярослава Мудрого відкривали декілька разів. Востаннє кістки Великого князя бачили там у 1939 році. Тоді вчені відправили їх на дослідження до Ленінграда, де з ними працював відомий радянський антрополог Михайло Герасимов, який і відтворив обличчя Ярослава. За документами, останки повернули до Києва, проте сьогодні в Софії є лише цей бюст. У фонді заповідника мені вдається розшукати фотонегативи черепа Ярослава, а також його антропологічні заміри. Ця інформація може допомогти криміналістам у відтворенні обличчя. В архіві Руслан знайшов наукові звіти із розкопок, під час яких було знайдено князівські поховання. Таких місць 5 – Володимир Волинський, Луцьк, Переяслав, Чернігів і Василів. В нас є план пошуку, перевіримо кожне з них. Перший у нашому списку – Володимир Волинський. Тут, у центрі міста, стоїть храм, збудований за часів Київської Русі. Всі місцеві історики, краєзнавці та священники впевнені, що у підземеллі церкви є поховання прямих нащадків Ярослава Мудрого. 130 років тому російський археолог Адріан Прахов знайшов тут гробницю з князівськими останками. Наше завдання – пройти слідами вченого, віднайти поховання і дослідити кістки. Ми зв'язалися з місцевим істориком Володимиром Пиколюком і попросили допомоги у пошуках. Я так розумію, що вам вдалося знайти вхід до підземелля. Так, він знаходиться саме тут, в приміщенні старої котельні, яка вела своїми ходами в приміщення Успенського собору. Під землею виходить, так? Так. На жаль, найбільша проблема в тому, що з часів дослідження Прахова не лишилося жодних креслень або замальовок того, де знаходиться поховання Володимира Васильковича. Саме по цьому тунелю йшло тепле повітря, яке потрапляло в приміщення Успенського собору. Слухайте, як тут темно і сиро. Як ви думаєте, ми можемо по цьому ходу дійти до того поховання, яке нас цікавить? Ну, ми будемо надіятись. А ви самі тут були колись? Ви знаєте, з вами сьогодні, напевно, буду вперше. І ми тільки що буквально на минулому тижні дізналися, що він є діючий і сюди можна потрапити. Зараз ми відкриємо і подивимось, куди цей тунель нас буде вести. Нічого, ми спробуємо пролізти. Я буду перший, ви за мною. Традицію ховати вельможних осіб у підземеллі цього храму припинили сотні років тому. В повітрі можуть бути шкідливі бактерії від розкладу давніх людських останків. Перебувати тут більше 5 хвилин небезпечно. У нас обмаль часу, щоб знайти вхід до склепінь. Чого не лишилося іншого входу до підземелля? Я гадаю, коли робилася остання реставрація, всі подібні входи були залиті бетоном, для того, щоб не було доступу до підземелля. А чому хотіли закрити доступ? Напевно, для того, щоб щось скрити. Гробниця з рештками, яку ми шукаємо в підземеллі, містить останки князя Володимира Васильковича. Він народився майже через 200 років після смерті Ярослава Мудрого, але був дуже схожий на нього. Як і Ярослав, Володимир Василькович перетворив свої землі на один із потужних культурних центрів Європи. Усі кошти він вкладав не в оздоблення свого палацу, а в освіту простих людей. Будував бібліотеки і фінансував створення літописів. Я не знаю, чи зможемо ми пролізти туди. Кладка є більш сучасною. Скажімо, 19 століття, я думаю, що це при реставрації храму були замуровані входи до підземелля. Сьогодні ми бачимо, що ніякого ходу немає. Тут хіба пролізе якась маленька тваринка? Бачите, тільки діаметр самої труби і все. Як ви думаєте, які є ще можливості дістатися? Варто розпочати дослідження саме з приміщення храму. Після реконструкції церкви наприкінці 19 століття поховання могло опинитися під бетонною підлогою. Щоб знайти гробницю з останками князя, ми зібрали команду фахівців з архітектури, археології та антропології. Це буде перше масштабне дослідження собору за останні 130 років. Це, можливо, останнє, яке збереглося до наших часів, поховання князів Київської Русі.
Це важливо і для самоідентифікації нас, і для вивчення історії нашого народу, знати про своїх пращурів, тим більше про еліту. І підручники б наші поповнилися такими знаннями. Команда експертів збирається, щоб визначити точне місце, де слід починати пошуки. Дослідники орієнтуються на спеціальні ніші в стінах храму, під якими, можливо, і розташовано поховальні камери. Поховання, як правило, робилось головою назад. Відповідно, Прахов міг знайти в цій стінці, але треба перевіряти обидві. Далі скануємо ці ніші. Самі аркосолі ви маєте на увазі, так? Так. А потім цей квадрат і цей квадрат. Цього компартаменту. Якщо ми знайдемо ці останки, для нас це змінить хід нашого розслідування, насправді. Ми починаємо з першої ніші. Над нею сучасний напис, що саме тут покоїться прах Володимира Васильковича. Перший профіль. Георадар просвічує підлогу на глибину 2 метрів. Кожен молодий науковець і досвідчений науковець хоче відкрити ту загадку. Першу нішу проходимо, там все чисто. Науковці переходять до другої. Ми очікуємо побачити там вмістилище для кісток. По черепу можна було б зробити припущення, що це дійсно скелет князя Васильковича. Відомо, що Володимир Василькович був високого зросту, широкоплечий, із гарним обличчям і кучерявим волоссям. Князю не було рівних за красою, але його доля склалася трагічно. Він захворів. У літописі сказано, що в нього почала гнити нижня щелепа. Це міг бути і рак, це міг бути і, можливо, і сифіліси, можливо, якісь інфекційні хвороби, але так ми, звичайно, гадати не можемо. Треба було б побачити кістку, а краще ще можна було б взяти на аналіз ДНК бактерії, які там могли залишитися. Можна лише уявити, як князь, який звик до уваги і подобався жінкам, вимушено приховував під пов'язкою природну красу і рідко з'являвся на людях. Адже в ті часи до хвороби ставилися як до кари небесної. Коли людина мала фізичні вади, дуже часто це пов'язували із гріховністю або цієї людини, або із якимось гріхом, якого допустили батьки цієї людини. Попри жахливе самопочуття, він допомагав людям і роздавав гроші тим, хто бідував. Навіть віддав найдорожчу для нього річ – намисто своєї бабусі. Про такі деталі ми знаємо з Галицько-Волинського літопису, одного з головних історичних джерел, яке розповідає про історію Київської Русі. Виявляється, що його було створено якраз при дворі Володимира Васильковича. В ті часи це означало, що він, по суті, і був її автором. Його життя закінчилося трагічно. Хворобу щелепи так і не зміг вилікувати жоден лікар, і князь помер у страшних муках. За ним, як переказує літопис, плакали всі. Сліди хвороби на кістках можуть допомогти нам ідентифікувати останки князя. Нарешті, у третій ніші георадар фіксує об'єкт, який схожий на поховальну камеру. Бачимо, що вже щось тут є, якісь лінії. 2 відбитки на 40 і на 24 см. Аномалії. Як ви думаєте, це може бути якраз тією камерою поховальною, про яку йшлося в звіті Прахова? Я не маю інформації про історичне минуле цих стін, але я бачу такі плями, які ми помаркували червоними маркерами. Це і є відбитки від цих аномалій. Що щось тут є? Так, так. Тим часом в нашій лабораторії Руслан наштовхнувся на нові докази недостовірності зображення Ярослава Мудрого. Це матеріали українського вченого Олекси Повстенка, який у 40-х роках минулого століття працював у Софії Київській. Він стверджував, що Михайло Герасимов, який відтворив зовнішність Ярослава, спирався не лише на антропологічні заміри черепа, а й на фреску із зображенням батька Олександра Невського, одного з найшанованіших російських правителів. Руслан знайшов її зображення. Вона знаходиться в одному із соборів російського Новгорода. Неймовірно. Основні риси на 2 обличчях – очі, ніс, борода – подібні, мов 2 краплі води. Чому для відтворення образу Ярослава Мудрого Герасимов обрав саме цю постать? Є 2 варіанти – ідеологічна установка чи історична некомпетентність автора реконструкції. Роботи Герасимова критикують сьогодні дослідники в самій Росії. Наприклад, відтворення обличчя князя Боголюбського, яке зробив антрополог, теж піддали сумніву. Нові методики показали суттєву розбіжність між тим, що робив Герасимов, і результатами сучасних досліджень.
У Володимирі Волинському ми намагаємося зрозуміти, чи може бути підземна пустота, яку побачив георадар, гробницею князя Васильковича. Археолог Юрій Лукомський пропонує обстежити зону за допомогою інспекційної камери із зовнішнього боку церкви. Там є вентиляційний отвір, який, можливо, з'єднується з поховальною камерою. О, є у нас картинка. Угу. Ну, дивіться, чи він там далі має... Ну, там починається ліворуч іде і все, і далі темно нічого. Ліворуч? Ліворуч, так. Завертає ліворуч? Завертає трошечки ліворуч. Так, як георадар показував. Контури вентиляційного отвору співпадають із контурами пустоти, яку фіксував радар. Це означає, що ніякої поховальної камери в цьому місті немає. Ймовірно, її зруйновано. Тепер питання, куди подівся той ящик, бо ми так його і дійсно не злокалізували. І цілком можливо, що ці останки праху в якийсь спосіб перезахоронив в інше місце. Щоб перепоховувати в тому самому соборі з одного місця в друге. Ну так, для мене це теж було місце його поховання, і воно зазначене звідти. Щезнення князівського поховання у Володимирі Волинському достеменно повторює загадкові обставини зникнення останків Ярослава Мудрого з мармурового саркофага в Софії Київській. Нам вдалося з'ясувати лише, що старі звіти про перші дослідження в храмі потрапили до фондів Свято-Володимирського православного братства. Це місцева організація, яка фінансувала розкопки і припинила своє існування 100 років тому, безслідно зникнувши. Нам потрібно більше інформації про родичів Ярослава Мудрого. Криміналісти просять зібрати дані про його батьків. Вони потрібні, щоб врахувати регіональні особливості при відтворенні обличчя. Відомо, що матір Ярослава народилася в Полоцьку, це сучасна Білорусь. А от щодо батька-хрестителя Русі, Володимира Великого, точної інформації немає. У Києві Руслан вийшов на історика Дмитра Гордієнка. Він призначає зустріч у відділі рідкісних видань бібліотеки імені Вернадського і одразу вказує, що стародавні тексти, які могли містити інформацію про народження хрестителя Русі, зникли. На сьогодні ці джерела повністю недоступні. Що вдалося знайти? Маємо такий дуже цікавий документ. Це збірник законів Російської імперії, повне собрання законів Російської імперії, офіційні тексти, офіційні документи, указ імператора Петра І від 20 грудня 1720 року. І цей указ дуже чітко говорить про те, що великий государь указав по всем монастырям, обретающихся в российском государстве, осмотреть и забрать древние жалованные грамоты и другие курьезные письма оригинальные, также книги исторические, рукописные и печатные, какие где потребные в известию найдутся. Таким чином бачимо, що чітка вказівка імператора збирати і вилучати книжки. Цей закон діяв до останніх днів Російської імперії. А куди вони вивозилися? Найбільше це синодальна бібліотека, тобто Святійшого Синоду, тобто то місце, де буде чіткий контроль за виходом інформації і, власне, контроль тієї інформації, яка міститься в самих текстах. Синодальна бібліотека знаходиться в Москві. Це головне книгосховище Російської православної церкви, яке існує з 16 століття. Дмитро Гордієнко каже, що після того, як із України вивезли всі літописи, місцем народження Володимира стала Росія. Чітко написано, що родився в Будятине, селе близ Пскова, от Малоши Ольгиной ключницы у великого князя Святослава, третій син, нарече його Владимир. Це означає, що Катерина місце народження Володимира визначила чітко під Псковом в Росії. Так, і навіть чітко названо село близ Пскова. Це прямий фальсифікат, тим більше зроблений під егідою, освячений імператрицею, тобто фактично це той текст, який не міг бути підданий сумніву. На сьогодні не існує жодних документальних підтверджень, що Володимир народився у російському Пскові. Але протягом 2 століть активної пропаганди, спочатку в книгах, а тепер ще й по телебаченню, не виникає жодних сумнівів, що батько Ярослава Мудрого народився в іншому місці. Для нашого дослідження надважливо встановити істину, адже від цього залежить кінцевий результат відтворення. Єдина зачіпка, яка в нас є, знаходиться в Софії Київській. Саме тут стоїть саркофаг, в якому був похований хреститель. Я зустрічаюся з істориком В'ячеславом Корнієнком, щоб дізнатися, чи є всередині рештки. Немає всередині нічого, це просто звичайний такий вже музейний предмет. Вони зникли? Так.
в 1940 році цей череп був надісланий до Ленінграду в лабораторію Герасимова, де нібито планувалося відтворити обличчя Володимира так само, як колись було відтворено обличчя Ярослава. І що далі було з цим черепом? І далі він зник. Зник вже безпосередньо у Ленінграді. І в нас немає відомостей, де він перебуває зараз. Коли починаєш досліджувати ці питання, переконуєшся, що це було зроблено навмисно. Оскільки це криміналістична лабораторія Герасимова, і зрозуміло, що вона дуже добре охоронялася. Ярослав Мудрий, волинський князь Василькович, а тепер ще й Володимир Великий. Останки головних постатей нашої древньої історії зникли, і це не схоже на збіг обставин. Нам потрібно встановити походження Володимира Великого, а без історичних джерел та черепа зробити це майже неможливо. Ми думали лишити цю справу, але на нас вийшли місцеві історики із маленького села Будятичі на Волині. Вони чули про наші пошуки від колег і запросили приїхати, адже за їхньою версією Володимир Великий народився саме там. Я хочу перевірити цю гіпотезу і їду туди, щоб зустрітися з істориком Оленою Лешко. Вона призначила зустріч у дуже дивному місці. Це досить унікальне місце, тому що тут знаходився терем матері Володимира Великого. Саме тут, на цій території, народився князь Володимир. Саме він тут молоді роки проживав, ну і бігав, можливо, навіть своїми босими ніжками. Ця версія заснована на легендах, які вже декілька століть із покоління в покоління переповідають люди. Наприклад, як майбутній хреститель навчився тут битися на мечах. У цьому йому допомагали дружинники батька, князя Святослава. Мужчиною молодих князів вчили ставати із раннього дитинства. Це вік приблизно 10, 11, 12 років, коли ми чітко знаємо, що князь бере меча і намагається якимось чином ним орудувати. А ви особисто вірите в цю версію? Ну, я хочу сказати, що вперше це версія гіпотезна, жодних якихось підтверджень таких вагомих немає. Як історик, я повинна ставитися до цього критично. Звісно, мені хотілося б того, що він би тут народився, але я хочу з певністю сказати про те, що він не народився в Росії, це точно, він вихідець з України. Ми не знайшли справжніх доказів народження Володимира в Будятичах і продовжили пошук у Львові. Тут розташовуються одні з найстаріших давньосховищ і музеїв України. Під час розслідування ми вийшли на місцевого історика Юрія Дибу. Він призначив зустріч біля фондів Львівського історичного музею. Дослідник каже, що 80 років тут зберігається артефакт, який ставить крапку в питанні, де народився хреститель Русі. Ось він перед нами. Це такий унікальний артефакт, як череп, пробитий металевим кованим цвяхом. Справжнім цвяхом? Так. А де сам цвях? Я бачу тут. Бачите, череп заповнений ґрунтом. І ось це місце, оцей отвір в ґрунті, це є місце, де входив цвях. І цей цвях вбивали прямо зверху? Так, оце знизу ми бачимо вістря цвяху, а цвях сам вбивали зверху, ось у цій тімній частині, і він цей удар проламав ось таку от велику частину. Ось у такого характеру. Можливо, більше дещо. Очевидно, це могли робити язичники над християнами, оскільки свідчення говорить, що саме так убивали священників, воїни Русини. Священнику? Вірогідно, це пов'язано з головною ідеологемою християнства, з Воскресінням. І для того, щоб погасити оцю можливе Воскресіння там, священника, про яке вони, звичайно, говорили, яке вони проповідували, і потрібно було убити цю людину саме таким способом. Ну, вони вірили, що священник після смерті може встати з могили. Ну так, очевидно, що так. Їх було знайдено десятки. Знайдені вони і ззовні валів Володимира, і всередині міста. Тільки навколо Володимира Волинського? Навколо Володимира, найближчих його околицях. Але це є унікальна ситуація, бо нічого подібного на Русі не знайдено. Це, очевидно, події язичницької доби, тобто до офіційного хрещення Володимира 988 року. Інших подій, пов'язаних із якимось протистоянням язичництва і християнства, напевно, годі в пізніші часи знайти. Я думаю, що це справа рук язичницького оточення Святослава. Без його прямої вказівки такі речі, очевидно, не могли відбутися.
А він був, якщо так можна сказати, очільником цієї язичницької партії на той час на Русі. Юрій Диба висуває дуже сміливе припущення. Місто Володимир-Волинський і його околиці були територією, де правив Святослав, батько Володимира Великого, хоча за офіційною версією Святослав правив у російському Новгороді. Історіографія російська так говорить. Підстав для того немає ніяких, насправді. Тому що російського Новгорода на той час не існувало. На території Володимира віднайдено два дуже цікаві артефакти. Це є кераміка, клеймлена двозубами, навіть не тризубцями Володимира, а двозубами Святослава. Більше кераміки, клеймленої двозубцями, ніде не знайдено. Це є свідченням того, що ця територія була уділом Святослава. Цей череп є свідченням, що святий майбутній хреститель Русі народився в селі Будятичах під Володимиром. Село Будятичі згадане у літописах як Будятина Весь, куди відправила вагітну матір Володимира Малушу княгиня Ольга. Власне, десь приблизно в 962 році, тобто в часи оцієї язичницької реакції. Виходить, що цей череп – це початкова ланка зовсім іншої історії. От заберіть києво-руську історію від Росії, пробачте, і практично зникне коріння, зникнуть початки. З історичних джерел відомо, що Володимир Великий із раннього дитинства виховувався серед язичників. За словами Юрія Диби, останнім доказом народження Володимира на Волині є легенда стародавнього місцевого роду Киселів. І ми хочемо її перевірити. Я йду в церкву, побудовану Адамом Киселем, одним із найвідоміших представників цієї родини. Руслан йде до історичного архіву у Києві. Нам потрібно розшукати герби Киселів. Вони століттями володіли землею поруч з селом Будятичі і вважали своїм предком язичника-вікінга з оточення Святослава. Якщо цю легенду вдасться довести, це означатиме, що Володимир Великий дійсно міг народитися саме на Волині. Зробити це можна, дослідивши їхній герб, в якому зазвичай міститься інформація про походження роду. Я знаходжу його в родовій усипальні Киселів. В історичному архіві Руслану вдається розшукати і дослідити давніші знаки. У нас є герби Киселів із різних епох. Ми зіставили їх і отримали неймовірні результати. Якщо поступово прибирати із них прикраси пізніших часів, то в основі залишиться один знак – скандинавська руна Ір. Це доводить, що рід Киселів міг заснувати вікінг-язичник із оточення Святослава. Версія про народження Володимира на Волині отримала ще одне підтвердження. Ми передаємо цю інформацію криміналістам і продовжуємо пошук нащадків Ярослава Мудрого. Друге місто за нашим планом пошуків – Чернігів. У 50-х роках минулого століття тут проводив дослідження відомий радянський археолог Борис Рибаков. Масштаби його експедиції вражають – майже десятиріччя постійних археологічних розкопок. Проведення археологічної експедиції – це величезні затрати. Машини, гроші, кошти. Це тільки виділялося в Інституті археології в Москві. І вони тільки мали можливість такими займатися грандіозними дослідженнями. У Чернігові я зустрічаюся з місцевим істориком Володимиром Пилипенком. Я хочу дізнатися, що саме московський археолог розкопував тут із таким розмахом. Володимир, добрий день. Доброго дня. У мене є кілька фотографій з архіву Інституту археології. Власне, вам щось відомо про ці розкопки? Професор Рибаков розкопував Благовіщенський собор, який був побудований на Чернігівському валу в кінці 12 століття. Це фотографія видна річку. Так. І якщо глянути на карту, от є така відома старовинна карта, Абрис Чернігівський, то ми зараз знаходимося ось тут, якраз на межі старого міста. І стара церква стояла, власне, на межі самого валу. Мені здається, це якраз те, що ми шукаємо. І зараз ми можемо подивитися місце цих розкопок, недалеко звідси. Давайте подивимось. У цих розкопках професор Рибаков знайшов 7 поховань. Одне з них він визначив як поховання князя Всеволода Святославича Буйтура. Що це за князь? Це прямий нащадок Ярослава Мудрого, це його правнук. Герой слова полку Ігореві, певний час жив у Чернігові і, по ідеї, мав бути похований в Благовіщенському соборі. Мені здається, що він якраз підходить для нашого дослідження. Де ми можемо подивитися його рештки? На жаль, в Україні ми цього зробити не можемо, бо все було вивезено до Москви. Всі скелети з усіх 7 поховань?
Всі тіла, всі кості, всі гробниці, всі індивідуальні знахідки, абсолютно все було вивезено до Білокам'яної. А нащо їм потрібні саме кістки? Для чого? Це велика ідеологія. Той, хто контролює історію, контролює її сучасну ситуацію. Держава турбувалася про це. На кістках по черепу можна зробити реконструкцію обличчя. Потім це обличчя можна показувати дітям, починаючи з дрібного шкільного віку, говорити, що це великий русський князь, це руська держава, руська історія. Це все ланки одного ланцюга, це все велика державна імперська ідеологія. Розповідь Володимира Пилипенка підтверджує, що реконструкція обличчя Ярослава Мудрого робилася з пропагандистською метою, а князівські останки зникли зумисно. Ми прийшли на місце розкопок професора Рибакова. Фотографія чітко співпадає з тим, що є зараз. На жаль, церкви не збереглося. Ми вже хотіли викреслювати Чернігів із нашого плану пошуків, але дізналися про ще одну гробницю. Її було знайдено випадково, вже після розкопок московських археологів. У 1967 році, під час прокладання теплотраси, будівельники наштовхнулися на кам'яний саркофаг із останками людини. Нині він стоїть у Борисоглібському соборі. Але куди поділися кістки? І хто там був похований? Щоб усе з'ясувати, я зустрічаюся з археологом Олегом Васютою. Добрий день. Доброго дня. Сідайте. Чи вдалося встановити, чиї це останки? Поховання було знайдено за межами Спаського собору. Зазвичай представників князівської родини ховали всередині самих храмів. Але з 11 століття, якщо точніше, 1078 року, є таке повідомлення, що Гліба Святославича, забитого на півночі, поховали за Спаським собором. З великою долею вірогідності поховання належить саме князю Глібу Святославичу. Це був онук Ярослава Мудрого. Онук Ярослава Мудрого. Онук Ярослава Мудрого. Зберігся череп. Не можу повірити, що нарешті вдалося наблизитися до мети і розшукати останки одного з найближчих родичів Ярослава Мудрого. Ось він. Можна подивитися? Коли кажеш, що це онук Ярослава Мудрого, то якось одразу особливо до цього черепа починають ставитися. Цей чоловік жив 1000 років тому і був свідком розквіту Київської держави. Але якою людиною був цей князь і як виглядав? У середньовічній Європі серед правителів було модно замовляти мініатюри із сімейними портретами. Це щось на кшталт сучасних фотосесій. На одній з таких мініатюр, замовлених за часів Ярослава Мудрого, є зображення його онука Гліба, чий череп ми розшукали. Обличчя затерте, але фігуру видно добре. Він намальований у повний зріст. Відомо, що Гліб Святославович поєднував дві риси – був розумним і дуже набожним. Дивно, що його останки не опинилися в Москві, як решта знайдених у Чернігові. До Москви відправляли. Ось у нас навіть збереглася така вже затерта кришка від цієї посилки антропологу Герасимову. Але на той час антрополог помер і, можливо, просто не звернули увагу. Дивіться, лишився дійсно Москва. От Москва. Це адреса якраз Михайла Герасимова. Усі ниточки ведуть до лабораторії Михайла Герасимова. Це вже 4-й князівський череп, який туди відправляли, і він єдиний, який повернувся лише тому, що антрополог помер. Таке враження, що існувала схема з вивозу князівських останків із території України, яка після смерті Герасимова дала збій. Його врятував випадок. Ну, можливо, можна сказати і так. Ми забираємо череп для досліджень. Нам необхідно зробити комп'ютерну томограму, щоб відтворити обличчя онука Ярослава Мудрого. Але спершу антрополог Інна Потєхіна має оглянути останки, щоб підтвердити, що вони належать саме цьому князю. Що ви можете сказати по цим кісткам? Череп, він невеликий, він досить таки грацильний, але при цьому має досить добре розвинуті надбрівні дуги, надперенісся. Ну, можна сказати, що цьому чоловіку було десь в межах 25-30 років. На черепі Інна Потєхіна знаходить сліди поранення. Слід відрубаної рани. Це пряма лінія. Ось ця пряма лінія. Зріз кістки йде ось так. Тобто його могли ззаду вдарити правою рукою, трошки ззаду і зверху.
В даному випадку ми будемо думати, що це його якась травма, отримана в бою чи в якійсь сутичці під час якогось конфлікту. Ну, це жахлива смерть ззаду і з такою силою. Було ушкоджений мозок, і я думаю, що моментальна смерть. Завдяки томографії ми отримуємо 3D-модель черепа і незабаром побачимо, який вигляд мала ця людина. Результати обстеження підтверджують обставини смерті князя, описані в літописах. Його зарубали язичники. Про цього князя дуже мало інформації, хоча його життя дозволяє уявити масштаби нашої країни в XI столітті. Чернігівські князі, з династії якої походив Гліб, володіли землями Тмутаракані. Це сучасний Таманський півострів, який входить до складу Росії. В часи свого правління князь заміряв довжину Керченської протоки, яка розділяє наш Крим і Тамань. Гліб витисав повідомлення про її довжину на камені. Цими даними користувалися торговці і моряки, але він і в страшному сні не міг уявити, що через 800 років його напис стане інструментом геополітики. Російська імператриця Катерина II використала камінь, щоб обґрунтувати захоплення Криму як споконвічної російської території. З тих часів російська політика щодо історії Київської Русі не змінилася. Про це свідчить візит президента Росії Путіна до Парижа, де він назвав київського князя Ярослава і його доньку Анну російськими історичними постатями. Просвещенная французская публика знает о русской Анне, королеве Франции. Вот младшая дочь нашего великого князя Ярослава Мудрого була жіною Генріха I і внесла существенний вклад в розвиток Франції. Сьогодні на російського президента і цю ідею працюють потужні інститути і пропаганда. У 17 столітті, коли не було телебачення та інтернету, в Московському царстві придумали інший спосіб, як розповісти світу про те, що саме вони єдині нащадки і спадкоємці історії Київської Русі. Історики Олександр Алфьоров і Мирослав Волощук принесли в нашу лабораторію копію царського титулярника. Це збірник зображень російських правителів, зроблений на замовлення московського царя Олексія Михайловича. В нього помістили і князів Київської Русі, зробивши їх схожими на царя. І саме ці портрети у Московському царстві показували послам іноземних держав як достовірні. Всі вони мають бути схожі на замовника. Похмурі обличчя, обтяжені владою, але вони всі намальовані з характерного образу існуючого царя, прототипу царя. І ним, очевидно, був Олексій. Тобто вони мають всі однакову схожість. І звідти оті бороди, звідти ті такі от риси, як ви кажете, похмурі. Наші князі носили вуса і невеличку щетину могли собі дозволити, але вони аж ніяк не належать до бородатої партії, яка в 17 сторіччі з'явилася. Навіть сьогодні, через 3 століття після створення, царський титулярник продовжує виконувати свою ідеологічну мету. Майже всі сторінки російської Вікіпедії про князів проілюстровані цими малюнками. Для нашого дослідження з відтворення справжнього обличчя Ярослава Мудрого історики пропонують зображення князів, які не піддавалися фальсифікаціям. Ми маємо печатки наших князів. Київської Русі. Ярослав Мудрий, Ізяслав, Святослав, Всеволод, печатка Володимира Мономаха. Я не можу повірити, чесно, я ніколи не тримав в руках такої речі. Справа в тому, що печатка – це як бурштин, в якому застигла на мільйони років комаха. Вона незмінна. І, власне, печатки дають нам неймовірну кількість відкриттів. Більше того, слід вважати, що це артефакти, які тримали в своїх руках ці люди. Вони наповнені своєрідною енергетикою цих людей. Ви думаєте, що ці печатки реально були в руках наших князів? Безперечно. На них написаний титул, це як на візитних карточках. На них є їхнє зображення. Якщо ми подивимося, то і справді зможемо зрозуміти, що на цих печатках зображені наші князі так, як вони зображалися того часу. Скільки їй років? Їй 960 років. Це син Ярослава Мудрого, правильно? Печатка сина Ярослава Мудрого. Святослав, так? Так. Тут доволі чітке зображення, бачите? Чітке зображення постаті. В повний зріст. У нього тут регалія його влади хрест. І коли історики говорять, що це не портрет і це не зображення, це уявність, то оце от уявність, оце от уявність, оце от непотреб історичний, на якому базуються псевдоісторики. Нарешті обличчя онука Ярослава Мудрого готове. Ось як міг виглядати Гліб Святославович.
На цій реконструкції йому приблизно 30 років. Це перше в історії незалежної України відтворення черепа, який, ймовірно, належить князю. Його виконали фахівці медичного університету імені Кароля Марцинковського в Польщі. Ми передаємо зображення криміналістам, але це лише перший крок. Мета нашого розслідування – відтворення обличчя Ярослава Мудрого, а для цього нам потрібно більше справжніх зображень його нащадків. Третє місце за нашим планом пошуків – Переяслав. Нині невеликий райцентр, а за Київською Русі – один із найважливіших центрів держави. Як і в Чернігові, наприкінці 40-х років минулого століття сюди приїхала величезна експедиція з Росії на чолі з археологом Михайлом Каргером. Вони шукали фундаменти давньоруської церкви і знайшли декілька князівських поховань. Я домовився про зустріч із місцевим археологом Олександром Колебенком, щоб дізнатися, чиї останки було знайдено під час розкопок і де вони зберігаються. Саме тут було виявлено залишки 5 князів давньоруських, які відомі, які померли в Переяславі. Поховання були біля цього храму, і на цьому плані, який я вам хочу показати, тут є чітко видно саме ці поховальні камери. А хто саме з князів тут похований? 2 синів Володимира Мономаха, Святослава та Андрія Доброго. Було знайдено одного його онука Ростислава Юрійовича з дружиною. А в цьому саркофагі нікого не було знайдено? Це саркофаг Андрія Доброго після того, як було кістки ці вийнято із саркофагу. Тобто їх забрали звідси? Так, їх забрали, і їх в даний момент, як і всіх інших кісток, у Переяславі немає. А нащо їх було забирати звідси? Очевидно, така була практика в той час для того, щоб проводити додаткові дослідження саме антропологічного матеріалу. І були проведені ці дослідження? На превеликий жаль, жодних публікацій чи звітів, які були пов'язані з кістяками цих князів, які були поховані в Переяславі, опубліковано не було і, очевидно, не проводилось. Виявляється, що саме Михайло Каргер розкопав найбільше середньовічних храмів на території України. Він проводив розкопки у головних містах Русі – Галичі, Вишгороді, Борисполі, Володимирі Волинському та Києві. У столиці Каргер досліджував Софію Київську, Михайлівський собор і Десятину церкву – 3 найголовніших святині України. Після нього залишалися пусті гробниці і жодних документів про те, куди перевозились останки. І те, як проводились розкопки, як проводилось дослідження, теж показує те, що, власне, дослідження то й не було. Було просто виймання із землі пам'яток і просто їх вивіз до Ленінграду. Тільки зараз ми зрозуміли, що в усіх містах, де ми шукали останки нащадків Ярослава Мудрого, розкопки проводили лише російські археологи. Для українських спеціалістів ця епоха була під забороною. Кожна людина, яка би займалася в радянський час вивченням якогось київського князя і так далі, пропагувала б це, вона зразу попадала б в розряд якихось буржуазних націоналістів, і вона би переслідувалася. А для фахівців Москви і Ленінграда це не діяло. Останньою великою експедицією українських археологів були розкопки на Дніпрогесі. Ті самі, під час яких батько цієї жінки, археолог Володимир Грінченко, знайшов мечі епохи Київської Русі. Після цих розкопок його, як і більшість учасників, репресували. Ми їдемо з пані Світланою до реставраційного центру Міністерства культури. Вдалося встановити, що меч, вилучений у контрабандистів, який жінка бачила в новинах, знаходиться саме там. Ми домовилися зустрітися з художником-реставратором Віктором Голубом, щоб з'ясувати, чи може цей меч бути одним із мечів з розкопок поблизу Дніпрогесу. Мого батька в альбомі була така фотографія. Така фотографія з мечами. Чи може бути цей меч якраз одним з тих, що тут сфотографовані? Він дуже схожий на один із цих мечів. Схожий за типом і пропорціями, схожий по техніці оздоблення. Цей меч оздоблений сріблом. І наш цей меч, що зараз в реставрації, також оздоблений в такій техніці. І отвори також схожі. Ви можете глянути от зараз у мікроскоп і подивитися, наскільки це тонка робота. О, робота прекрасна. Недавно відкрилася на цьому мечі плетінка скандинавська. На цьому мечі також є плетінка, але є відмінності по рисунку. Рисунок відрізняється.
Ви думаєте, що це різні мечі? Так, це можна з впевненості сказати, що це не той меч, але він дуже близький і за технологією виготовлення. І може бути навіть, можна так припустити, що з однієї майстерні. Віктор Голуб дає нам підказку. Інформацію про мечі з Дніпрогесу потрібно шукати у фондах Всеукраїнської академії наук. Руслан знаходить тут матеріали про експедицію Володимира Грінченка. Креслення і зроблені ним власноруч точні замальовки зброї. Але у звітах немає згадки про те, куди ж поділися ці мечі. Ми хочемо перевірити історичний музей у Дніпрі, який знаходиться неподалік від місць розкопок. Можливо, знахідки потрапляли туди. Від Києва до Дніпра 8 годин дороги. Я навіть і не думав брати в цю поїздку пані Світлану. Їй за 80, в такому віці важко подорожувати на далекій відстані. Але вона наполягла і сказала, що важливішого за повернення історії її батька для неї нічого немає. Я сама хочу потримати їх в руках. Враховуючи, скільки у вашого батька тих записів лишилося і з якою точністю він їх робив, мені здається, що він ту справу дуже любив. Так, цю справу це була справа його життя, і вони з мамою разом над цим всім клопоталися і робили. І мама казала, всі наші гроші йшли на копачів. Це робітники, які копають. Він наймав їх? Наймав, звісно, за свої гроші. Це так треба любити. Як я закінчила 10 класів, я казала, мама, я хочу піти на історичний факультет. І у батька мого залишилось незакінчені роботи. І я кажу, я батіни роботи закінчу. А вона каже, не треба. Досить нам одного історика в сім'ї. Не пущу. І все. Для українських археологів це була історія їхньої країни. Вони не хотіли везти артефакти в Москву чи Петербург, щоб додати кілька століть чужій імперії. За це і поплатилися життям. Під час розкопок Володимир Грінченко знайшов 1,5 кілограма золота та 4 кілограми срібла і здав усе державі, бо вважав, що історію красти не можна. Нарешті ми приїхали в музей Дніпра. Нас має зустріти керівник відділу археології Олександр Старік. Доброго дня. Доброго дня. Є фотографії 4 мечів. Що ви нам можете сказати про ці мечі? За збереженістю, за зовнішнім виглядом у нас жодного з тих мечів немає. Але у нас в експозиції є один рідкісний меч. Відомо, що він знайдений у 28-му році, і відомо, що він знайдений фактично вашим батьком. Співробітники музею розповідають, що Володимир Грінченко знайшов 5 мечів, просто один із них трохи пізніше. Тому його і немає на фотографіях із альбому Світлани Грінченко. Боже, невже це той меч, який знайшов мій батько? Іншого бути не може, тим більше, що в нас в записах теж є рік знаходження цього меча. І що, можна мені потримати в руках його? Звичайно, можна. Це щось фантастичне. Цікаво, що цей меч зберігся, а це значить, що вся колекція потрапила сюди в музей. І куди тоді могли дітися решта 4? На жаль, інформації більш детальної саме по цим мечам у нас немає. Тобто це єдиний меч, який залишився в нашій колекції. А на Україні десь вони можуть бути? Я думаю, так, але це треба проводити пошукові роботи. В цьому музеї ми дізналися про те, що під час війни усі експонати евакуйовували на схід, в Росію. Один із ешелонів потрапив під бомбардування в районі Харкова. Цінні знахідки розкидали в радіусі кількох кілометрів. Частину з них розікрали, частину змогли зібрати і поспіхом завести до найближчих музеїв. Для нас це зачіпка для подальших пошуків. Наше дослідження з відтворення справжнього обличчя Ярослава Мудрого продовжується. Ми їдемо у Чернівці, передостаннє місто за планом пошуків. Поки в нас лише одне достовірне зображення онука Ярослава Мудрого. Але шанси знайти ще одне князівське поховання великі. Всередині минулого століття в околицях міста знайшли саркофаг з ознаками поховання князівської династії. Дивно, але розкопки тоді дозволили проводити українському археологу. Це означає, що матеріали не вивозили до Москви чи Петербурга. В Чернівцях я зустрічаюся з істориком Миколою Ільківом, аби дізнатися, де вони зберігаються нині.
Ось, будь ласка, одна із таких плит, вік, яким прикривалися кам'яні саркофаги. В даному випадку на її поверхні нанесено дуже багато різноманітних знаків 12-13 століття, серед яких трикутники, хрест у колі. І найбільш цікаві в даному випадку двозубці так звані. Ось я бачу, тут і тут ще один є. Другий, третій, вірніше, і четвертий двозубець. Цей знак дуже схожий на наш тризуб, тільки такий трохи відозмінений. Абсолютно вірно, тому що він фактично теж є у цьому ж ланцюзі геральдичних знаків династії Рюриковичів. Нещодавно українські археологи з'ясували, що цей знак був характерним для князів Теребовлянської землі, яка пізніше увійшла до складу Галицько-Волинського князівства. Ми можемо припускати, що в саркофазі під цією плитою був похований один із синів князя Василька Теребовлянського, очевидно, Ігор Іван. А в якому родстві він перебував з Ярославом Мудрим? Це яке коліно? Ну, як мінімум 3-4 покоління. Де, власне, самі останки, які були під цією плитою? Мені ця інформація невідома. Рештки, які були виявлені під час досліджень, обстежувалися відомими антропологами. А відомо, що це були за антропологи? Це відомий радянський антрополог Веліканова. Вона проводила антропологічне вивчення цих решток. А звідки вона? Якщо не помиляюся, з Москви. Коли ми їхали в Чернівці, я був впевнений, ми знайдемо останки нащадків Ярослава Мудрого і наблизимося до розгадки таємниці, пов'язаної з його обличчям. Але сподівання були марними. Як тільки стало відомо, що поблизу Чернівців знайдено князівські поховання, туди одразу відправили людину з Москви, і рештки безслідно зникли. Ми обстежили 4 місця, і скрізь одне й те саме. З 19 століття поховання князів Київської Русі відкривають російські археологи. І ми не знайшли жодного документа за цей період, в якому було би зазначено, куди конкретно переміщені останки наших правителів. Здається, що їх ніколи й не було. Саме тому нам довелося звернутися до людини, яка має специфічні навики. Це Валерій Гастинчиков, колишній співробітник військової розвідки, який займався вивченням інформаційно-психологічних операцій. У нього є доступ до колосальної кількості закритих архівів. Протягом цього розслідування ми надавали йому всю інформацію, яку знаходили в місцях розкопок. Але ми навіть не очікували того, що йому вдасться знайти. Спочатку, коли я почав працювати у архівах, мені здалося, що ця справа буде дуже швидко зроблена, але потім почалося неймовірне. Це був наче клубок ниток, який я почав розплутувати з самого початку і аж до самого кінця. Валерію Гастинчикову вдалося відстежити діяльність Свято-Володимирського братства, до якого потрапили знахідки з розкопок у Володимирі-Волинському, там, де ми шукали останки князя Васильковича на самому початку. Виявилося, що це братство мало покровителя при імператорському дворі у Петербурзі. Його звали Костянтин Костянтинович. Це дуже впливова особа, вочевидь, бо тут написано у вас президент Імператорської академії наук. Так, це дуже впливові люди були. Окрім офіційної посади, Костянтинович був членом дуже специфічної організації – Імператорського православного палестинського товариства. За статутом ця структура допомагала російським паломникам дістатися Святої Землі, але в неї було і інше завдання, яке трималося в секреті. Імператорське православне палестинське товариство є ніщо інше, як таємне товариство. Таємне товариство? Так. Таємне товариство відрізняється від інших структур тим, що воно має, скажімо так, двошаровість. Перше коло – це ядро, у якому є дуже вузький круг осіб, що наближені до влади, а інший шар – це прикриття, яке іноді люди навіть і не знають, що вони роблять. Воно було засновано у 1882 році. У той час Росія активно просувала тему руського міра, намагаючись довести, що уся ця територія належить, перш за все, Російській імперії, і всі ці традиції, всі історичні факти, всі культурні факти належать саме Росії. Як не дивно, це товариство знайшло своє місце вже в радянській історії. Тобто ви хочете сказати, що це товариство пережило революцію? Воно не тільки пережило революцію, воно дуже добре влаштувалося там. І, наприклад, в Академії наук СРСР
існувала структура така, як Російське Палестинське товариство. Тобто та ж структура, але вже перейменована на російський лад. Але як це може бути? Ну, ми знаємо з історії, що всі люди, всі організації, які були пов'язані там з царем, з монархією до революції, вони після революції були або репресовані, або розстріляні, ну, вже більшовицькою владою. От тут, мабуть, і криється головне питання. Залишилися ті люди, які знали такі секрети, які були конче потрібні владі. Валерій Гастинчиков вважає, що ці таємниці могли бути пов'язані з фальсифікаціями історії, фактами і знахідками, які потрібно було приховати. Я хотів би особливо показати вам дві дуже цікаві фотографії. Одна з них – Борис Рибаков, і друга – Михаїл Каргер. Це люди з нашого списку. Під час розслідування ми йшли слідами їхніх розкопок. Борис Рибаков – археолог, який копав у Чернігові, Каргер – у Переяславі. Рибаков і Каргер були пов'язані безпосередньо з Радянською академією наук. Здавалося, що б тут було дивного такого. Один працює у Москві, другий працює у Ленінграді. Вони звичайні наукові співробітники інститутів, яких було тисячі. Але чомусь після того, як ці дві видатні особи залишили Москву, залишили Ленінград, поїхали на терени України, вели розкопки у найбільш видатних наших історичних пам'ятках. Після цього вони повертаються. І що ви думаєте, вони отримують найвищі державні премії, сталінські премії. Скажіть мені, будь ласка, чи може простий археолог, навіть видатний, отримати сталінську премію за якісь розкопки на якійсь там Україні? Сталінську премію отримав ще один вчений, із яким працювали Рибаков і Каргер. Це антрополог Михайло Герасимов, автор погруддя Ярослава Мудрого. Ці люди могли і не знати, що вони є частиною таємного плану. Це Сталін. Ви думаєте, що він теж був пов'язаний з православним палестинським товариством? Я не бачив його власноручного підпису, що він є членом таємного товариства, але, покладаючись на власний досвід, я можу сказати, що усі ці таємні товариства мають дуже впливових керівників, які виходять аж на самий верх до вищих ешелонів влади. Що трапилось після розвалу Радянського Союзу? Я так розумію, що ця організація перестала існувати. Хотілося б вірити, але це не так. Ви хочете сказати, що пройшло 2 століття, а вони існують і досі? Цю організацію на даний момент очолює ніхто інший, як дуже відома в Росії особа. Це Степашин, генерал, який свого часу працював на посадах найвищих. Потім він працював у Федеральній службі безпеки. Сергій Степашин був директором ФСБ, міністром внутрішніх справ і навіть прем'єр-міністром Росії. 13 років він керував найпотужнішою російською структурою – Рахунковою палатою, яка контролює грошові потоки усіх державних установ. Є таке цікаве поєднання у Росії, коли одна закрита структура, спецслужби або збройні сили поєднуються з іншою, не дуже відкритою структурою. Вона називається Російська православна церква. Це патріарх Кирил. Так, оцей тандем якраз і є тими людьми, які продовжують ідеї цього товариства. І вони реально сьогодні входять до керівництва цієї організації? Вони реально входять до керівництва цієї організації. Те, що вам вдалося розкопати, приховувалось 2 століття. Це тільки те, що мені вдалося розкопати. Але інформації, на мій погляд, набагато більше. І вона може бути такою, яка переверне світ. Можливо, те, що озвучив Валерій Гастинчиков, лише збіг, і ніякої змови немає. Але факти, які нам вдалося відшукати, нарешті розкривають таємницю зникнення князівських рештків із України. Ми отримали доступ до каталогів Науково-дослідного інституту антропології при Московському державному університеті. Виявляється, в Москві знаходиться одне з найбільших у світі сховищ кісток. За переліком там зберігається 246 черепів епохи Київської Русі, вивезених із України. 25 стародавніх міст і містечок. Останки надходили до сховища протягом 111 років. Черепи вивозились туди десятками, з Переяслава – 15, з Києва – 32, з Василева – 16, а з Чернігова – 42.
Росія така країна, яка надзвичайно так береже, забирає чужі речі, а потім їх зберігає тривалий час в суворій таємниці. Ми почали офіційне листування з московською установою. В запитах ми просили отримати доступ до кісток із метою дослідження, але щоразу отримували відмову. Востаннє нібито через ремонт у сховищі. Коли стало зрозуміло, що доступу не буде, то попросили про інтерв'ю, щоб нам роз'яснили, чиї саме останки там зберігаються і чи є серед них князівські. Але московські науковці нам відмовили. Я вилітаю до Москви, щоб спробувати потрапити до сховища і домовитися про дослідження рештків на місці. Будівля Інституту антропології при Московському державному університеті знаходиться в центрі російської столиці, навпроти Кремля, за декілька кроків від свіжого пам'ятника Володимиру Великому. Стара будівля за високим парканом. Невідомо, чим закінчиться наш візит, тому про всяк випадок я одягаю камеру для активних зйомок. Ми намагаємось зайти до цього закладу, але охорона не пропускає далі дверей. Здесь вот молодой человек с Украины по поводу там каких-то раскопов, и чтобы им дали утверждение, поступало или нет. Они запрос делали. Керівництво цієї установи не очікувало, що ми приїдемо. Нікого нету. Як би ми не хотіли, до сховища, яке охороняється, не потрапити без дозволу керівництва установи. Зрештою, нам вдається поговорити з науковим співробітником інституту. Мы ведем с вами переговоры, по-моему, уже с декабря месяца. И мы шаг за шагом, в принципе, выполняем все, что нужно. Там, вы говорите, напишите нам такой запрос, мы пишем. Вы говорите, напишите запрос там, на Садовничего, мы пишем. Получаем ответы, и постоянно меняется причина, почему мы не можем с вами даже интервью записать, понимаете? Постоянно у вас то ремонт, то у вас какие-то празднования, то у вас еще что-то происходит. И у нас складывается впечатление, что с нами просто не хотят общаться. Вот. И нам просто непонятна причина, в чем, какая тайна связана з цими останками. Вона каже, що наші запити вже неодноразово обговорювали на всіх нарадах. Була така позиція, що непосредственно ці останки знімати неетично, і сьогодні нет. А с останками же работают научные сотрудники, это же не является чем-то неэтичным. Они работают, но они же не снимают фильм по этим останкам. Ми не потрапимо всередину. Я зрозумів, що нам ніколи не розкриють правди про те, чиї останки там ховають. Єдине поховання нашого князя, яке мені вдається розшукати у Москві, знаходиться в Архангельському соборі, в самому серці Кремля. Тут зберігаються останки чернігівського князя Михайла Всеволодовича. Можна здогадуватися, чому чернігівський князь переїхав у Білокам'яну, що змусило його провести тут останні дні свого життя і чому він не захотів повертатися до рідного Чернігова. Але є один історичний факт. Переїзд нашого князя відбувся проти його волі через 350 років після смерті. У 16 столітті московські війська вперше захопили Чернігів. І перше, що вони зробили, розшукали поховання князя Михайла і вивезли рештки до Москви. Чому саме він? Михайло Чернігівський шанується на наших землях як князь, який поплатився життям за відмову вклонитися монгольському хану. Московським царям останки нашого князя і його героїчна історія потрібні були, щоб довести, що це їхній предок, і відмежуватися від свого справжнього минулого і тісних зв'язків з монгольськими ординцями. Рака з мощами чернігівського князя стоїть в оточенні поховань царів. Здається, в цьому місті історію Київської Русі прикували до історії Росії. В Москві я домовляюся про інтерв'ю з Євгеном Спіциним, істориком і автором 5-томної історії Росії. Я хочу з'ясувати, чому від нас приховують вивезені з України рештки і чи можливо колись повернути їх додому. Там какие-то останки действительно вывозились в Москву, но только для того, чтобы вот в лаборатории профессора Герасимова, известный антрополог, создатель вот этого знаменитого метода восстановления облика древних людей по костным останкам, прежде всего их черепов. Ну вот были восстановлены, например, портрет того же Ярослава Мудрого. Під час інтерв'ю Євген Спіцин створював враження спокійної людини. Але щойно я почав наводити більше фактів про зникнення кісток, настрій у нього змінився. Что этому придавать какой-то сакральный смысл? Вот, Господи. Но они сейчас в Кремле, в Архангельском соборе. Я вас умоляю, нет там их. Я уж в Архангельском соборе. Я москвич коренной. У меня предки живут в Москве с 15 века.
Россия, она не может существовать без этой истории Киевской Руси. А кому мы должны отдать эту историю? Я никак не пойму. Это наша история-то. Кому мы ее должны отдать-то? Вот это не очень. Когда начинают людей возбуждать вот по подобного рода вещам, вот там москали, кляты захватили кости наших предков, и мы имеем возможность их извернути обратно, установить, як вони вигладили, і т.д. і т.п. Ох, кляті москали конченые там. Геть. Ну, и потом на этом всем возбуждаемся. Ну что, ну постреляем друг друга, взорвем что-нибудь, покидаємо бомбочки. Можливо, тому ми добре знаємо про Петра І, Івана Грозного, Олександра Невського, Катерину II та інших осіб, які не мають жодного стосунку до історії України і майже нічого про тих, хто розбудовував нашу державу 1000 років тому. Історія – це таке величезне панно, яке складається так, як з маленьких мозаїчок. І коли ви складете їх разом, ви отримаєте таку цілісну картину. Якщо ж якихось ламок не буде доставати, ви, відповідно, отримаєте прогалини і не будете знати. І оці прогалини вам обов'язково влюються в ухо якісь сусідні голоси, які скажуть, що було не так, як воно було насправді. Ми продовжуємо наше дослідження, щоб з'ясувати, як же насправді виглядав Ярослав Мудрий. І для цього нам потрібні останки ще одного нащадка. Залишається останнє місце, яке потрібно перевірити – Луцьк. Це місто, засновано в часи Київської Русі, відоме на всю країну завдяки замку Любарта, зображеного на 200-гривневій купюрі. Але мало хто знає, що посередині фортеці, під землею, лишилася стародавня церква. Її розкопки проводилися наприкінці 80-х. Щоб дізнатися більше, я домовляюся про зустріч із заступником директора заповідника, археологом Віктором Баюком. Вікторе, добрий день. Добрий день. Мене зацікавили розкопки, які провели тут 30 років тому. Інформації про них дуже мало. Чи були знайдені тоді якісь поховання? Так, дійсно, було знайдено дуже значне поховання в церкві Івана Богослова. Ми спустимося донизу, я вам зараз про нього розповім. А скажіть, чим, власне, викликана ваша цікавість до даного поховання? Ми намагаємось розшукати останки родичів Ярослава Мудрого, щоб спробувати відтворити його зовнішність. Власне, тому нам і цікаво, чи могла бути людина з цього поховання князем. Чи могли б ми взяти зразки для наших досліджень з гробниці? Так, ми зараз спустимося в храм і попробуємо взяти зразки, але, на нашу думку, поховання належить князівській особі, князівському роду. Холодно тут. Ми з вами спустилися до Волинської святині, до залишків соборного храму Івана Богослова, який був побудований у Луцьку в давньоруський час, в 12 столітті. Але я бачу, тут свічки досі горять. Та, свічки горять, ми деколи проводимо тут церковну службу, бо це хоча й давній, але все ж таки храм. Угу. Ви сказали 12 століття, тобто цим стінам майже 1000 років вже. Так. Це первісні стіни давньоруського часу і майже 1000 років. Тут збережено підкупольні стовпчики, збережено вівтар, апсиду і всі елементи давнього храму. Де було знайдене саме поховання? Поховання було знайдено в самому знатному місці. Це за вівтарною частиною, за вівтарем. Ось ця плита, первісна плита давньоруського часу, яка перекривала саму гробницю, гробницю з похованим. І вона лежить тут з того часу, це вже 1000 років. Чи були тут якісь знаки знайдені на ній? Дуже було б цікаво знайти тут знак. Особливо князівський двозуб чи тризуб, це було б надзвичайно велике відкриття. Але знаків, на жаль, немає на ній. За ці останні 30 років хтось відкривав цю гробницю? Ні, напевно, будемо першими, хто спробує це зробити тут. І невідомо теоретично, чи є там взагалі кістки. Можна роздивитися. Знаєте, але я бачу там тільки одну кістку і більше нічого немає. Є, здається, але важко дуже роздивитися. Там темно і досить глибока гробниця. Давайте спробуємо підняти меншу плиту, можливо, нам це вдасться, щоб потрапити всередину. Це усвідомлення частини історії, усвідомлення і сучасності, усвідомлення минулого. Дуже важкі ці плити. Відчуваєте якийсь запах? Так. Ну-ка, подивимось. Дивіться, щось кісток, одна оця є. Одна так, є. Кісток щось небагато, можливо, в тому куточку. Ой, дивіться, ось він. Бачите, в куті. Череп. Череп, навіть звідси видно чоловічий череп, досить великий. Давайте спробую спуститися туди.
Дуже страшно просто. Я ще ніколи не спускався у гробницю. Коли не спускалися. Ну, для археологів це звична річ. Як відчуття у вас? Дуже моторошно. Моторошно? Що? О! Обережно. Зможете прийняти його? Та, звісно. Проведення цих робіт нам дозволить відкрити надзвичайно важливу таємницю, ким був цей чоловік, якого роду він був, якого племені, якщо хочете. Але бачите, нема нижньої щелепи. Подивіться, можливо, вона десь там поруч з черепом. Так, я бачу тут кілька крупних кісток, але нічого схожого на щелепу тут немає. Це взагалі дуже унікальна річ і дуже велике щастя, що збереглося це поховання. Була така традиція в радянський час. Всі найважливіші знахідки, особливо князівського чину, безсумнівно, це або Ермітаж, або якісь московські музеї, тобто це, без сумніву, його би забрали. На 1988 рік уже дуже активні суспільні процеси в радянській державі, вона фактично розвалюється, вона фактично не може існувати. Не було що їсти людям, в магазинах було пусто, можливо, було не до князя вже на цей час. Скажіть, а в тих звітах за 80-ті роки там був якийсь опис цього кістяка? Давайте піднімемо звіт, спробуємо вияснити це питання. Давайте. Щелепа необхідна для реконструкції обличчя цього князя. Без неї відтворити зовнішність буде складно. І всі звіти зберігаються тут. Так, звіт адміністрації заповідника, а тут є звіт 1988 року, коли було знайдене поховання. І тут є Ага, я бачу фотографії. Так, є фотографії. Фотографія – момент відкриття поховання. Та плита, яку ми з вами спускалися. Бачите, тут всі кістки на місці ще. Череп і всі кості тут повністю були збережені на момент його відкриття. Це, власне, сам череп. Череп повністю цілий. І є найголовніше нижня щелепа є. Так, є нижня щелепа. Дуже важко відповісти на питання, куди ж поділася частина поховання. Наша версія така, що під час будівельних робіт, коли, власне, споруджували павільйон, накриття над храмом, можливо, робітники якимось чином його могли чи пошкодити, чи перенести в якусь іншу частину приміщення. Кому можуть належати ці останки? Я приїхав до антрополога Інни Потєхіної, яка може допомогти в ідентифікації черепа. Археологи припускають, що цей череп княжий. Він був знайдений в княжому похованні, але нам потрібно чітко встановити, ким могла бути ця людина. Ну, тут можна відразу сказати, судячи з того, що це такий масивний, крупний череп, у нього дуже сильне надбрів'я, надбрівні дуги. Чи можна встановити його вік? Ми бачимо, що зуби у нього досить такі стерті, особливо ріжці і моляри. Ну, а шви говорять про те, що от з внутрішньої частини ми бачимо, що шви вже закриті. Ну, я думаю, що можна загалом на основі цих двох ознак сказати, що йому було десь 35-45 років. Ось ще одна цікава деталь, цікава особливість, яку я тут помітила під сосковидним виростком лівим. Видно невеличкий отвір, який зовні кістка офарбована якимсь окисом металу. Тут темна пляма. Так, ви бачите, і оскільки з розмірів і з форми цього отвіру ми можемо припустити, що це вхідний був отвір від стріли, що людина ця була поранена, очевидно, стрілою. І це може бути причиною смерті? Слідів зцілення немає. Це, звичайно, могло бути причиною смерті, бо тут дуже важливі судини проходять. Комп'ютерна томограма дозволить змоделювати точні обставини смерті цього чоловіка. Також ми зможемо відтворити його обличчя і наблизитись до головної розгадки нашого розслідування – як саме виглядав Ярослав Мудрий. Але спершу необхідно встановити ім'я князя, чиї рештки ми розшукали в Луцьку. Все, що в нас є – це вік та інформація про поранення. Я приїхав у Львів до професора історії Святослава Терського. Декілька днів тому я просив його подивитися в старих джерелах інформацію про поховання в замку Любарта. Слав Володимирович, добрий день. Добрий день.
Що вам вдалося розшукати? Наразі археологічні дані дозволяють говорити лише про першу половину 13 століття. А от як були б ще якісь додаткові антропологічні дослідження, тоді можна було б уточнити. Ми кілька днів тому з антропологом якраз досліджували цей череп. У мене є фотографія. Дивіться, бачите це місце? Наш експерт стверджує, що це поранення від стріли і, можливо, смертельне. Враховуючи контури рани, це була бронебійна стріла, 4-гранна бронебійна стріла, яка глибоко проникала. А про що це може свідчити, бронебійна стріла? Це важливий факт, який дозволяє уточнити, що очевидно, що похований брав участь у битві. Але ми знаємо про те, що більшість володарів Луцького ділу і членів їхніх сімей померли своєю смертю. Таких великих битв, в яких вони могли брати участь, це могла бути або ж битва на Кавці, або ж період походу хана Батия. Однак під час походу хана Батия Волинь була спустошена і не було умов для того, щоб поховати князя за всіма обрядами, як це було положено. Отже, залишається в нас лише битва на Кавці. А є відомості, хто загинув під час тієї битви? Тоді загинув один із синів Інгваря Ярославовича, володаря Луцька того часу. Дуже ймовірно, що це саме його череп. Як його звали? Ізяслав Інгварович. Інформації про цього князя дуже мало. Відомо лише, що Ізяслав Інгварович був одним із 4 синів Луцького князя і дуже пізно отримав від батька уділ у місті Дорогобуж на Волині. Кожен князь вболівав за те, щоб в його родині обов'язково народився хлопчик. Яким чином потім мав себе поводити князь, коли він вже бачив, що у нього є декілька синів, і перед ним стояло достатньо складне завдання кожного з них наділити землею. Але княжив Ізяслав Інгварович лише 3 роки. Із Києва прийшло повідомлення – князі гуртуються, щоб битися з новим ворогом, який з'явився на кордонах Русі – монгольськими ордами. Тоді запитання, захищати свою землю чи ні, навіть не поставало. Війна була невід'ємною частиною життя. Молодий князь відклав свої справи і приєднався до антимонгольської коаліції. Битва відбулася на території сучасної Донецької області. Армію руських князів було розгромлено через погану координацію дій. Сьогодні, через 800 років, завдяки комп'ютерній томограмі, ми можемо відтворити обставини смерті Ізяслава Інгваровича. Стріла зайшла під гострим кутом ззаду, у скроневу кістку. Це свідчить про те, що загиблий знаходився вище того, хто стріляв. Таке поранення можливо в єдиному випадку – при відступі. Якщо ми уявимо собі давньоруську погоню, це, звичайно, на конях і притулившись до коня, до спини, тобто максимально зменшити опір повітря. В такому випадку відкривається для обстрілу в тебе спина, відкривається до обстрілу в тебе якраз задня частина голови, потилиця. В такому випадку туди під час погоні, під час переслідування могла й потрапити ця стріла. У нас готова реконструкція Ізяслава Інгваровича. І зараз ви побачите, як виглядав цей чоловік. 800 років тому він, не задумуючись, віддав життя за свою землю, і тепер його історія повернулася. У нас є 2 зображення облич нащадків Ярослава Мудрого. І залишається зробити останній етап дослідження – провести ДНК-експертизу черепів. Це дасть змогу розв'язати найбільшу історичну суперечку і відповісти на запитання, ким були князі Київської Русі за походженням – місцевими чи вихідцями зі Скандинавії. Відомо, що наші князі, вони генетично можуть бути пов'язані, і так воно і є історично, з скандинавською генетичною лінією. Разом із антропологом Інною Потєхіною в спеціальній лабораторії ми проводимо відбір зразків для ДНК-дослідження. В черепі воно найкраще зберігається у найміцнішій частині – парс петросі. Жодному науковцю за останні 200 років не вдалося встановити походження династії київських князів. Пані Інна розуміє, що ми на порозі одного з найбільших історичних відкриттів 21-го століття, тому відбирає зразки для ДНК-аналізу з хірургічною точністю. Із відібраними зразками я вилітаю до Данії. Тут знаходиться одна з найкращих у світі лабораторій із вивчення стародавньої ДНК.
Мене зустрічає доктор Маргарян. Ми спускаємося до спеціального сховища університету Копенгагена, де зберігається найбільша в Європі колекція рештків древніх людей. Ми знаходимося в підвалі одного з корпусів університету. Тут і розташоване сховище, де ми зберігаємо нашу колекцію кістяків. Металеві двері, нічого собі, як вхід у таємне сховище. Це дуже велика будівля, тут багато таких сховищ. Тут зберігаються антропологічні колекції з сотень, навіть з тисяч скелетів з усієї Данії. Тисячі скелетів? Так, з різних епох. В цій секції зберігаються тільки останки вікінгів. Уявіть, кілька сотень найсуворіших воїнів-завойовників, які наводили жах на всі європейські країни, вмістилися тепер у кілька картонних коробок. Одна коробка відповідає одному індивіду. Ми хочемо відтворити історію генома вікінгів. Данські вчені провели ДНК-аналіз сотень останків вікінгів, щоб з'ясувати історію їхнього походження, міграцій та династичних зв'язків. Можливо, в одній із цих коробок лежить пращур князів, рештки якого ми привезли. Звісно, ми знаємо, що Україна є територією, де селилися вікінги. І це було би фантастично, якщо б ми могли дослідити їхні останки. Ми передаємо зразки кісток доктору Маргаряну. Ми з нетерпінням чекаємо на нові відкриття, які приховує в собі цей проєкт. На нас може чекати багато несподіваного. Дослідження відбуваються у надсучасній лабораторії. Аби потрапити туди, потрібно вдягнути спеціальний скафандр, щоб жодна стороння частинка не зіпсувала зразки. Це спеціальна будівля, яка ідеально підходить для роботи зі стародавнім ДНК. Тут підтримується потрібний атмосферний тиск, кімнати обладнані ультрафіолетовим випромінюванням. Це дозволяє мінімізувати вплив навколишнього середовища на наші матеріали. Аналіз ДНК одного зразка коштує від 4 до 6 тисяч євро. Висока вартість зумовлена складністю отримати інформацію з тканини, якій майже 1000 років. Для нашого проєкту датська лабораторія робить все безкоштовно. Вчені розуміють важливість цього дослідження. Нарешті результати готові. Ми зустрічаємося з доктором Маргаряном. Він каже, що в нього дуже несподівана інформація. Що ви знайшли в зразках? Перед нами попередні результати досліджень. Ви сказали про неочікувані відкриття. На цьому графіку кожна точка відображає конкретну людину. Для цього дослідження ми взяли українську, російську, норвезьку та італійську популяції. Вони забарвлені різними кольорами. На графіку видно, що луцький зразок генетично набагато ближче до української і російської популяції, ніж до норвезької. Аналогічна ситуація зі зразком з Чернігова. Він також ближчий до української і російської популяції, ніж до скандинавської. Це неочікуване відкриття, тому що з самого початку ми думали, що вони нащадки вікінгів. Тобто вони не були вікінгами? Ймовірно, ні. Ми не знайшли скандинавських компонентів. Такі дані можуть стати справжньою науковою сенсацією. Результати досліджень показують, що відібрані нами зразки з поховань у Чернігові і Луцьку не мають скандинавського компоненту. Але доктор Маргарян не поспішає робити висновки про походження князівської династії і каже, що у нього є ще сенсаційніші дані. Зразок із Чернігова належить до I2 гаплогрупи. Вона досить поширена на території України. А зразок з Луцька належить до іншої гаплогрупи R1A1. Вона широко розповсюджена по всій Європі. Різні гаплогрупи свідчать про те, що вони не мають спорідненості по батьківській лінії. Вони не мають прямих родинних зв'язків. Інформація про відсутність прямих родинних зв'язків поставила нас у дуже скрутне становище. Якби обидва зразки мали однакову гаплогрупу, то це свідчило б про одного спільного предка і ним міг би бути Ярослав Мудрий. Але результати показали, що поховані в Луцьку і в Чернігові мають різних предків. Є декілька варіантів, кому могли належати останки. Ці люди могли не бути князями, але займати високе становище, адже були поховані в престижних місцях і в дорогих на той час саркофагах.
Дуже часто так траплялося, що відбувалися перепоховання. Могли вийняти останки першого похованого і покласти іншого. Тому питання ідентифікації скелетів князя чи якоїсь іншої історичної особи досить таки проблематичне. Ще один можливий варіант – знайдені нами люди мають стосунок до князівської династії і правили на наших землях, а різних предків вони мають через подружню зраду. Було чимало князів незаконно народжених, так би мовити. Вони були незаконно народженими як від свого тата, так іноді і від своєї мами, яка, до речі, могла народити такого князя від позашлюбного зв'язку. У нас є такі випадки. Окрім цих двох версій, результати ДНК-аналізу дають ще безліч варіантів, ким могли бути люди, чиї рештки ми знайшли в саркофагах. Єдине, чого ми не можемо сказати точно, чи були вони родичами Ярослава Мудрого. Що нам тепер робити з відтворенням образу Ярослава Мудрого? По-моєму, ми зайшли в якийсь глухий кут. Ну, по-перше, ми вже не можемо використовувати саме ці два зображення. Ми вирішили повністю змінити нашу стратегію і вектор дослідження. Перейдемо суто до мистецтвознавчих і історичних досліджень. Але для цього портрета нам не вистачає однієї деталі – описів зовнішності найближчих родичів Ярослава Мудрого. І є лише одне місце, де можуть зберігатися такі відомості – секретний архів Ватикану. Я вилітаю в Італію, щоб потрапити до одного з найбільших архівів світу. На головній площі Ватикану мене чекає отець Порфірій. Приємно побачити вас тут на площі Святого Петра. Він 25 років вивчає документи секретного архіву і обіцяє провести нас всередину. Можна лише уявляти, які таємниці людства ховаються в серці апостольської столиці. В цьому архіві зберігаються документи, починаючи з 6 століття. Він мало досліджений українськими істориками, хоча сюди безперервно протягом століть надходила інформація звідусіль, в тому числі з українських територій. Наше завдання – знайти тут документи епохи Ярослава Мудрого. Будівля архіву – одне з найбільш захищених місць у світі. Щоб потрапити всередину, потрібно пройти кілька постів охорони. Для дослідників, які хочуть працювати зі старими манускриптами, тут є спеціальна кімната, але це невелике приміщення не дає уявлення про масштаби всієї будівлі. Головні фонди знаходяться під землею, куди не пускають сторонніх. Довжина самих лише стелажів з документами сягає 85 кілометрів. З цього сховища для нас і підняли цю книгу. У давньому манускрипті листування папи Римського Григорія VII з іноземними правителями. Один із документів адресований сину Ярослава Мудрого, князю Ізяславу. Реджі, рускорум, едреджіне, уксоре, ей, салутем, ет апостоликам бенедикціонем. Що це означає? Королеві, русичів і дружині його привіт і апостольське благословення. Папа Римський називає Ізяслава королем Київської Русі. Київської Русі. Те, що навіть і польського тодішнього короля, чи як би сказати, він не називає королем, тільки називає його князем. Дукс. Тут є рекс. Князі Київської Русі мали титул королів, про що не написано в жодному з відомих літописів. Сьогодні ця маленька деталь допомагає усвідомити, де наше коріння. Українські землі завжди перебували в тісних контактах з Європою. На жаль, у цьому документі немає жодних описів зовнішності нащадків Ярослава. Отець Порфірій розповідає про давній манускрипт, який зберігається на півночі Італії і містить достовірні зображення дітей Ярослава Мудрого. Там якраз є двоє зображень. Дуже вони чіткі, вам раджу туди поїхати і поглянути, і показати нам в Україні. Про маленьке містечко Чівіадалі у підніжжі Альп мало хто знає, але воно має багату історію і засновано ще при Юлії Цезарі. Я зустрічаюся з місцевим істориком Франческою Дзаго, щоб зрозуміти, чиї зображення зберігаються в манускрипті і чи можуть вони допомогти нашому дослідженню. Це дуже рідкісна книга, збірник молитов.
1000 років тому її подарували польській принцесі Гертруді, яка вийшла заміж за сина Ярослава Мудрого. Вона помістила туди зображення своїх дітей, онуків Ярослава. Потім книга переходила із рук в руки, поки не опинилася в місцевому монастирі. Сьогодні цей молитовник входить до об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО і зберігається в археологічному музеї Чівіадалі. Ми за крок до того, щоб отримати останню деталь, якої не вистачає для відтворення обличчя Ярослава Мудрого – достовірне зображення його онука. У спеціальному сховищі нас зустрічає Енцо де Франчезі, експерт із середньовічних зображень. Італійські вчені дуже радіють, що історія цієї книги та її зображень повернеться в Україну. Подивіться, як оздоблені сторінки. Це золото і пурпур. Рівних цій книзі за красою та вартістю в ті часи не існувало. Цей молитовник вважався предметом розкоші. В кожну деталь тут закладено певний смисл. Наприклад, золото – це символ святості, а пурпур – символ влади. Коли на мініатюру падає світло, місця з позолотою надають зображенню об'єму. Ви більше ніде такого не побачите. А тепер подивіться на зображення онука Ярослава. Прекрасний портрет Ярополка. В молитві він протягує руки до апостола Петра. Тут князя зображено молодим, в нього ледь-ледь проступає щетина. Я ніколи не бачив таких дивовижних малюнків. Ярополк, онук Ярослава Мудрого, улюблений син Гертруди. Зображення виконане з фотографічною точністю. А якщо ми перегорнемо сторінку, подивіться уважно. Тут портрет Ярополка трохи інший. Його зображено вже у зрілішому віці, з темнішим волоссям і вусами. Навіть обличчя князя стало трохи дорослішим. Чи можна говорити про те, що люди, які тут зображені, мають дійсно природні риси обличчя, що це не так, як раніше малювали ікони? Те, що одну людину зображено по-різному, в юнацькому і зрілому віці – явна ознака натуралізму. Наше розслідування було за крок до провалу, але знахідка у Чівіадалі змінила все. Мініатюра з молитовника – найчіткіше зображення князя епохи Київської Русі з усіх існуючих. За словами криміналістів, онуки найбільше схожі саме на своїх дідів, а це збільшує наші шанси отримати достовірне зображення Ярослава Мудрого. У свої 80 Світлана Грінченко здолала відстань у 1000 кілометрів заради одного. Вона хоче повернути історію свого батька і розшукати його археологічні знахідки – мечі з Дніпрогесу. Ми їдемо до Харкова, щоб перевірити версію про поїзд із музейними експонатами, який потрапив під бомбардування в цьому районі. Якщо артефакти врятували, вони могли опинитися в Харківському історичному музеї. Це єдина зачіпка, яка в нас є. У мене одне єдине письмо залишилось з того часу. Я взагалі так вражена і так рада, що хоч якісь такі моменти залишились, відражаючи оцей весь час. І він ніколи не писав, чи просто ці листи не доходили? Ні, ну яке тоді нікому нічого ніхто не писав. Він повернувся з заслання, але він повернувся дуже хворий на серце. Ну, я на той час була у піонерському таборі, і так, що я батька і не побачила. А він від'їздив у Полтаву дуже швидко і дуже швидко там у лікарні помер. Ви часто буваєте в нього на могилі? Це дуже болюче питання. Дуже болюче. Не знаю я, де його могила. Це мій хрест і моє питання, яке мені болить завжди. Завжди болить. Що хотіла вже в такі роки зрілі знайти його могилу, але не вдалося. Не вдалося. Якби я знайшла його могилу, то було б це мені на серці легше було. Вона ніколи його не бачила, а любить так, ніби вони все життя прожили разом. Я зрозумів, що мечі, які вона розшукує, не просто археологічні знахідки. Для неї це те, що робить її батько реальним. Тому це так важливо. Ми приїхали в Харківський історичний музей. Нас розчаровують уже на вході. Музейні працівники не знають історію більшості експонатів довоєнного часу. Всю документацію на них було втрачено.
Але у нас є архівні фото, точні розміри мечів і замальовки, зроблені батьком пані Світлани. Вона не хоче їхати, доки сама не перевірить усі вітрини експозиції. Може бути це елемент цього меча. А давайте порахуємо просто кількість цих, знаєте? Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно. Пригадуєте, нам в реставраційному центрі казали, що не може бути двох однакових. Те, що ця частинка тут може бути підтвердженням тієї версії про вибух поїзда. Це верхня частина цього меча. Це неймовірно. Це якесь чудо просто. Ця частина виявилась елементом першого меча з фотографії. В сусідній вітрині ми помітили ще один, який дуже схожий на другий меч із колекції Грінченка. Співробітники музею не вірять, що це може бути він, і дістають експонат, аби ми самі переконалися. Тут, бачите, є такий уступчик на оцьому, а тут його немає. Експерт досліджує сантиметр за сантиметром, вивчає кожну літеру латинського напису на лезі меча, і сумнівів у нього стає дедалі менше. Ну що ж, цілком можливо, що це він і є. Цей меч знайшов мій батько. Це для мене дорогий артефакт. Можливо, Ви бачили, як ми знайшли верхів'я? Де ж ви його знайшли? Теж в Дніпрі? Ні, це верхів'я ми знайшли в вашому музеї. У вашому музеї оце верхів'я. Де саме? Там, де поламаний меч, і рядом оця деталь. Рядом. Дивіться. Радіє серце, що ми знайшли. Ми, вважайте, знайшли 3 меча. Так. Правильно? З 5. З 5. Непогано, аж ніяк. Це буде пам'ятником йому. Під час цієї подорожі, паралельно, наша команда намагалася розшукати місце, де похований батько Світлани Грінченко. Ми знайшли це місце в Полтаві. Що ви, Боже. Акі. Ми не казали про це пані Світлані, але в справі її батька були його листи додому. 80 років у її родині думали, що він не писав із заслання. Та він писав. Просто тюремники вилучали його листи і не надсилали за адресою. Цей лист так і не дійшов до вашої мами? Маринець Марії Сергіївні. Дорогая Марусечка, я жив-здоров. Следую на Канск, Красноярский край. Как мучаюсь, что не пришлось увидеться, знаю, как ты ждала, много писать не буду. Знаю, что беспокоишься, знаю, что никогда не поверишь, что я виновата. Пока порубаем лес. Живи и, главное, береги себя и деток. Всеми вами я любуюсь и рад, что вы у меня есть. Вами я живу, вы мой маяк. Думаю, что вынесу все для вас. Не забывайте только вы меня. Це місце називається Монастирська дорога. Бачите, тут на горі великі монастири. Тут одне з найстаріших цвинтарів в Полтаві. Ми дуже довго намагалися розшукати могилу вашого батька, але, на жаль, не збереглося взагалі ніяких документів. Ні в архіві, ніде. Я розумію, що і пагорбочка нема, мабуть. Але єдине, що нам вдалося з'ясувати, те, що він точно похований тут. Тут так. Угу. Це саме те місце. Половина з цих могил, вони просто стоять з безім'яними хрестами. Я уявляю собі. Забута всіми могила. Забута всіми могила. Але місце це його. Я йому вклоняюсь, своєму батьку. Низько. Світла пам'ять і вічний покой. Дякую вам. Дякую вам, Нера. Справу, яка кілька десятиліть не давала спокою Світлані Грінченко, завершено. Вона повернула родині історію свого батька і свого батька в історію нашої країни. У нашій лабораторії нарешті готове справжнє історичне відкриття. Зараз ми побачимо, який вигляд мала найвизначніша постать нашої історії – Ярослав Мудрий.
80 років його образ був ефективною зброєю, за допомогою якої нам нав'язували чужу історію і позбавляли власної. Щоб повернути її і відтворити справжнє обличчя князя, нам довелося здолати великий шлях в Україні, Росії, Італії та Данії, залучити понад 30 науковців із різних галузей. Це дослідження зайняло півроку, але ми досягли мети. Вже хочеться подивитися на нього вже швидше. То давайте вже подивимося на нашу роботу. Давай. Клас. Просто фантастичне зображення. Так, живий князь із плоті і крові абсолютно реальний, наче щойно повернувся із якогось походу. Неочікуване, а насправді, відтворення, тому що в попередньому вигляді він мав такий клиновидний ніс, був весь такий обтяжений життям, купа морщин. А тут видно дійсно, що постаралися, віднайшли ту Ми дзинку. намагалися зробити його живим. Мені здається, що дуже важливо те, що, наприклад, минулого року ми спробували побачити і реконструювати Інгігерду, його дружину. Тепер у нас є це зображення Ярослава Мудрого. І, в принципі, мільйони українців можуть наблизитись до тієї історії і, мені здається, відчути дійсно цих людей трохи ближче. Я гадаю, що це один із тих кроків, який наближає нас до кращого розуміння нашого минулого. Це розслідування показало, як мало ми знаємо про минуле нашої країни, про героїв, чия кров тече в наших жилах, і навіть про свій власний рід. Багато літописів та історичних артефактів було вивезено до Росії. Там кілька століть переписувало нашу історію, але ми не знаємо свого минулого, не лише тому. Справа у нас самих і нашому небажанні дізнаватися. Іноді одна фотографія з домашнього архіву може розкрити історію, яка змінить життя. Варто тільки розгорнути альбом. А декілька невідомих експонатів з музею розкажуть більше будь-якого підручника, якщо встановити, звідки вони. В Україні є тисячі унікальних артефактів, які зберігають код нашої країни і дозволяють краще зрозуміти, ким ми є насправді. Це важливо для ідентифікації, для самоідентифікації нас і для вивчення історії нашого народу, знати про своїх пращурів, тим більше про людей, про еліту. Ви візьміть для прикладу будь-яку західну країну. Та там з дитячого садка приводять в музей і показують їм їхню історію, і вони знають про своїх королів, вождів в десятки разів більше, ніж звичайний, спитайте любого українського школяра, він не зможе вам стільки розповісти. Сьогодні ми маємо зробити нашу історію, нашої держави, прив'язуючись до глибоких корінь історичних ще часів Київської Русі, часів створення держави, які вже більше 1000 років. Зараз найкращий час для того, аби нарешті ми самі почали писати нашу історію.